позже зайду. Пане депутат, вижу у вас очередь, сегодня приемный день. С какими вопросами к вам сегодня обращались люди? Я приймаю, а вы присядьте. Спасибо. На прием приходит перший седалий. Та я на ходу, быстро все. Ну, звичайний сьогодні день, але прийом тому, що я була в відрядженні і просто перенесли не на наступний раз, а на ближні дні, тому що люди записалися. Звичайно, є в людей проблеми, пов'язані з ЖКХ, є питання, пов'язані з станом здоров'я, і вони хочуть отримати матеріальну допомогу, тому теж рекомендую на комісії розглянути їхні заяви із доданими документами, які підтверджують можливість і підставу для того, щоб надати їм цю матеріальну допомогу. Приходили сьогодні представники Конгресу українських націоналістів. Ми домовились про діалог. Хто ще? Ні, сидіть чому. Хто ще? Зараз не знаю. Приймальні люди, я думаю, що з подібними проблемами. Ну там вас ждуть куди-то, ще ви пообіцяли куди-то пойдете з ними. Я, в принципі, із таких входящих кабінет останній, а там ви ще, я знаю, будете куди-то йти. Так, і взагалі от у нас зараз питання ЖКХ, вони вирішуються і треба сказати, що кошти виділяються, тому максимально, якщо ця ситуація дуже критична, коли люди зверталися вже давно, коли там під'їздок вже і грибок, і сирість, тому надіюсь, що моє доручення сінельнику буде сприйнято позитивно і вирішено питання. Спасибо, що ви працюєте. Така коли.